11 червня, 8:30, черговий інформаційний випуск в ефірі телеканалу «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Надія Драганчук. Доброго ранку. Автопробіг за доступне розмитнення європейських машин відбувся у Хмельницькому. Організували захід представники обласної громадської організації «Асоціація автовласників Хмельниччини». Її керівник Максим Вікалюк каже, така акція в обласному центрі відбулася вперше. Ми хочемо показати людям, що зараз необхідно зробити доступне розмитнення, щоб кожен громадянин, який живе там чесно на одну зарплату, міг собі дозволити розмитнити автомобіль, там привезти з-за кордону з іноземною реєстрацією. Долучився до акції Валентин Фетісов. Чоловік придбав автівку за кордоном більше року тому. Розмитнити не може до цих пір, бо, каже, ціна за українські номери перевищує вартість самого легковика. Розмитнити бажання є дуже велике, але немає поки можливості розмитнити по нормальним відсотковим ставкам. Тому що зараз, щоб розмитнити, ну, грубо кажучи, це вийде таких 3 автомобілі. Ну, простіше його продати, загубити, не знаю, що зробити, і купити собі ще один через рік ще один. А це відомий серед автолюбителів білий запорожець. Цей Микола, як ми його назвали, Микола Запорожець, він куплений у Львові за в районі 300 доларів. Ми його купили. У Львові зняли його тут з реєстрації і повезли до Польщі на розмитнення. Процедура виявилася надзвичайно простою. Ми за 250 доларів поставили його на польську реєстрацію. Без жодних проблем чи обмежень. Єдиною вимогою, яка була під час розмитнення цього автомобіля, це було проходження технічного огляду. Автопробіг за доступне розмитнення машин із євро-номерами у Хмельницькому провели вперше. Кермувальники на 31 автівці зробили коло через усе місто та фінішували на Майдані Незалежності. Тетяна Пресикар, Володимир Паламар. Новини «Поділля Центр». Парадом вінтажних капелюшків завершили третій ретрофест у Кам'янці-Подільському. За словами офіційного стиліста заходу Світлани Савельєвої, жіночий капелюшок був головним аксесуаром цьогорічного фестивалю. Наш лейб-мотив і наш креатив цього року – це капелюхи рулять. А справа в тому, що форма капелюха є круглою, а вона трошечки нагадує форму руля, як ми розуміємо, і форму колеса. Тому ми вважаємо, що це є дуже сповідно, не дуже органічно для фестивалю. А оскільки ретро-стиль ми не можемо уявляти без капелюхів і капелюшків, тому ми, мабуть, сьогодні цього разу і започатковуємо деяку традицію. В останній день фестивалю визначили і переможців ретро-раллі. 60 автівок змагалися у 3 номінаціях. У заліковому класі F перше місце посів екіпаж Ігоря Лащенка на автомобілі ГАЗ-21. У заліковому класі G першим фінішував Валерій Савіцький на ВАЗ-2106. У національному класі на ЗАЗі-965 переміг Олександр Тукачов. На мистецьке літо запрошують хмельничан та гостей міста. 10 культурно-розважальних заходів запланували у мистецькому дворику обласного центру, що на Проскурівській, 18. У п'ятницю, 15 червня, тут відбудеться виступ ансамблю «Веселі нотки» дитячої музичної школи №2. Про це повідомив начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Вокалісти виконають українські та зарубіжні пісні, вхід для глядачів вільний. Виставку «Пастели і метаморфози» презентують у Хмельницькому обласному художньому музеї. Один з ключових елементів експозиції буде триптих із одноіменною назвою. Автор робіт – заслужений художник України, професор кафедри образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва та реставрації Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка Борис Негода. Відкриття виставки заплановане на четвер, 14 червня. Таким побачили ранок кореспонденти нашої інформаційної служби. І дякуємо вам, що були разом із телеканалом «Поділля Центр». До зустрічі о 13:30.